На 10-й фонтану 29-річний хлопець разом з дівчиною опинилися за крок до смерті. Міцубісі Лансер, яким керував хлопець, влетіло у стовп та загорілося. Аварія сталася вночі з 22 на 23 грудня. Попередньо відомо, що водій не впорався з керуванням на трамвайних рейках. Авто на швидкості 100 км на годину влетіло у стовп та майже його знесло. Після зіткнення машина вибухнула. Водій разом з дівчиною змогли вибратись. За непідтвердженою інформацією, в автівці було встановлене газове обладнання. Воно і здетонувало. Хлопець та дівчина від госпіталізації відмовились. О другій ночі машину прибрали. Стовп замінили, рух трамваїв поновився.